нас споживання, пік споживання ранок-вечір, а вночі споживання падає, великий провал. І для енергосистеми, для того, щоб її збалансувати, потрібно, скажімо так, відключати окремі блоки на теплових електростанціях, там маневрові потужності задіювати. Тобто є великий оцей нічний провал фактично споживання. І в цей час електроенергія дуже дешева, насправді. В Європі діє ринок внутрішньодобовий. Коли ви можете, не тільки там, наприклад, на добу вперед або на місяць вперед, а ви можете всередині доби бачити, скільки коштує струм в мережі. Тобто ви можете купити в той час, коли це дешево. Методом передплати? Звичайно, передплати, але ви споживаєте саме в той час. Тобто, ви не можете купити дешево, а спожити. Це не зовсім так працює. І багато, скажімо, виробництв перепрофільовуються на нічні зміни.